10 нових комп'ютерів у сучасній обладнаній та відремонтованій аудиторії. На факультеті історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету презентували освітній простір «Світло». Прекрасна ідея, тому що ми бачимо, що створюється все більше і більше освітніх платформ. І дуже важливо, мені здається, мені завжди приємно, коли освітня платформа є і в формі онлайн, і в формі офлайн. Тобто, крім того, що ви будете промотувати і представляти певні програми або курси через цей освітній простір, який буде працювати онлайн, студенти можуть прийти сюди, обговорити. Це оптимальний зараз формат спілкування викладача та студента. Тому що навіть коли студент сидить за таким круглим столом і поряд сидять викладачі, це веде до якогось такого рівноправного діалогу, коли студент може висловлювати свою точку зору. І тому я думаю, що за такими освітніми просторами майбутнє нашого університету, і це набуде дуже хороша інвестиція наших студентів. Ініціатива створення міжнародного освітнього простору виникла на початку року для покращення взаємодії не тільки студентів з викладачами, а й для проведення заходів, що сприятимуть всебічному розвитку закарпатців, зокрема через різноманітні навчальні проєкти. Це буде корисно, безкоштовно і якісно для всіх. Не тільки студентів, тому що на даному етапі ми вже реалізовуємо перший проект для громадських організацій, а також плануємо проект, пов'язаний з реінтеграцією військових, але це трошки згодом. Основна фішка, можливо, нашого освітнього простору, що тут ми зможемо проводити дуже якісно змішану форму навчання або онлайн-форму навчання, так? І відразу, можливо, робити різні відеозаписів, які будемо виставляти на наш YouTube-канал, який також називається «Світло». Ідею підхопило креативне студентство, а фінансово підтримали меценати. Мова про асоціацію випускників факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ. Це буде така колаборація YouTube-каналу, його наповнення освітнім, навчальним матеріалом. Ми наразі маємо проведених декілька зимових і літніх онлайн-шкіл з проблем європейської та євроатлантичної інтеграції, з питань міграційних процесів, з питань транскордонного співробітництва, з питань місцевого розвитку для громад. Тобто все це сьогодні, що потребує наш освітній і, власне, наш ринок. Окрім того, дуже цікавим буде проведення різного роду заходів, вебінарів, тренінгів, запису лекцій, зустрічей. Втілити у життя освітній проєкт вдалося за матеріальної підтримки британських партнерів.